Спершу рятувальники відпрацьовують порятунок людини за допомогою катера на повітряній подушці. Його рятувальники використовують, коли людина провалилася під лід далеко від берега або ж якщо лід тонкий. Також цей катер може ламати кригу. Далі людину витягують з допомогою катамарана. Його залучають до порятунку, якщо людина провалилася під лід неподалік берега і якщо лід товстий. Також водолаз Олексій Онишко продемонстрував, як можна врятуватися самотужки. Його дії коментує Юрій Ярема. Не панікувати, подивитися, окрутитися навколо себе. Якщо є умова, когось покликати на допомогу, який зателефонує. І далі пробувати вилазити самостійно. Для того треба на спину, якщо є можливість ногами робити рухи, як в плаванні. І далі або відштовхнутися і акуратно, помаленьку перекидатися на спину, на лід. Далі. Ставати на ноги ні в якому разі не можна. Відкочуємося метрів 5-6 мінімум, а далі або повзком і добираємося назад. Відчуття досі непогані, але я зараз в теплому костюмі на місці рибалки. Це дуже скоро може стати трагедією, тому треба бути обережним на льду, дотримуватися всіх правил. Начальник рятувального відділення Михайло Маслянка розповів алгоритм дій під час порятунку людини, яка провалилася під лід. Прибули до місця, тоді вже оперативне обслуговування Марсу 700 доставило нам його до берега. Ми в них його прийняли, найперше укутали термоодіялом і тоді вже доправили, якщо він може самостійно пересуватися, тобто якщо він не травмувався під час того, як тонув, ми його просто взяли, зручним способом він самостійно, ми йому допомагаємо, доправляємо до швидкої допомоги в термоодіялі, зберігаємо йому тепло. Якщо вже він травмований, тоді за допомогою носілок ми його кладемо на ноші, зав'язуємо, також накриваємо теплим термоодіялом, доправляємо до швидкої і тоді вже вони дивляться по стану, надають йому потрібну медичну допомогу. Визначити товщину льоду на водоймі можна по його забарвленню, розповів рятувальник Андрій Богуцький. Темний лід, відповідно, він є небезпечний. Чому? Тому що він є тонкий. Якщо він сірого або білого кольору, значить він є товстіший і по ньому більш безпечно ходити. Після навчань рибалкам, які були на Тернопільському ставі, роздають інформаційні буклети про правила поведінки на льоду. Один з тих, хто отримав буклет – 70-річний тернополянин Роман Костюк. Чоловік каже, рибалить 30 років. Розповідає, самому доводилося рятувати людей, які провалилися під лід. Йолки-палки, голова тільки торчить, метрів 20 від мене. Я відкриваю ящик, шнурок, за третім разом закинув. Кажу, намотуй на руку, бо так я тебе не витягну. Начальник управління реагування на надзвичайні ситуації в області Юрій Ярема розповів, від початку року повідомлень про людей, які провалилися під лід, до рятувальників не надходило. У минулому році, каже, на водоймах області загинули 36 людей, 9 осіб врятували. В зимовий період було виїздів 4, з них 3 людей, це на Збруші і на Дністрі загинули, на Тернопільському ставі з допомогою оцього катамарана, який ви бачили, тобто Марс ще не встиг доїхати, напроти орієнтовно бази «Динамо» був витягнутий рибалка живим і переданий швидкій допомозі. Участь у навчаннях взяли 23 рятувальники. За словами Юрія Яреми, такі навчання у Тернополі проводять щороку. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.